Новий порядок розмитнення автомобілів остаточно почав діяти. У п'ятницю набрала чинності відповідна постанова Кабміну. Вона доповнює зміни до податкового і митного кодексів, прийняті Верховною Радою 25 листопада. Стоянка біля митного поста у Жроцентральний, де ще восени було одночасно лише кілька автомобілів, зараз заповнена машинами. Це транспорт, який чекає розмитнення в першу чергу оцінки вартості, за якою визначаються і необхідні митні платежі. За словами брокера Ольги Кугаївської, власники оцінюють більшість своїх авто приблизно в 1000 євро. Фахівці митниці зазвичай приймають цю ціну і оформлення відбувається швидко. Якщо декларація подана, то за день можна оформити. Питання, коли буде подана на декларації і прийметься до митного оформлення. Тому що у вас може бути не просто подати декларацію, можливо, вам треба експертизу зробити, рік підтвердити, не завжди роки підтверджуються техпаспортом, двигуни, номера двигунів познаходити. Тобто теж може процедура зайняти якийсь час, але на протязі 3 днів може бути оформлена повністю. Потреба в митних брокерах при ввезенні машин виникла через новий порядок декларування. Особисто подати декларацію зараз не можна. Для цього необхідне спеціальне програмне забезпечення. Виключно електронну форму декларації визначено і в новій урядовій постанові. До брокера, щоб уникнути затримок, варто приходити підготовленим. Машина має бути знята з обліку в країні реєстрації, оформлено договір купівлі-продажу. З цими документами ми можемо вже почати працювати, тобто робити попередню декларацію. По попередній декларації власник, майбутній власник має внести грошову заставу, тому що підакцизні товари підлягають грошовій заставі. Все це буде оформлена попередня декларація. Може починати в'їзд. З обліку машини в європейських країнах знімають по-різному. У країнах, що межують Словаччині, для зняття з обліку водій має туди їхати, відповідно перетинати кордон. При цьому, якщо автомобіль пробув в Україні довше дозволеного терміну, доведеться заплатити додаткові 8,5 тисяч гривень. Необхідно підтвердити документи, що машина знята з обліку в країні реєстрації, тобто техпаспорт з відміткою про зняття з обліку, або інший підтверджуючий документ, що машина знята з обліку. Наприклад, в країнах таких як Польща, Прибалтики, в них це робиться дистанційно. Але суміжні такі країни у нас, як Словакія і багато машин Чехія, це безпосередньо треба виїзд робити на даний момент, наскільки нам відомо. На Закарпатті так звані добровільні штрафи по 8,5 тисяч довелося сплатити вже більше як 150 водіям. Загальна сума склала майже 1,5 мільйони. Значно більші штрафи і вже недобровільні чекають власників євроблях з літа 2019-го, аж до 170 тисяч гривень або конфіскації авто. Поки що ж водіїв додатково не перевірятимуть, до того ж вони можуть скористатися пільгою. ПДВ розраховується від фактурної вартості транспортного засобу, нараховується мито 10%, ПДВ 20%. І акциз в залежності від ріку виробництва і об'єму двигуна. Ще діє пільговий період протягом 90 днів з дня впровадження цих змін, який дає ставку 0,5, тобто коефіцієнт 0,5 при нарахуванні акцизного збору. Це стосується тільки акцизного податку. Сума акцизного податку визначається за кількома показниками. Це, зокрема, вік машини та об'єм двигуна. Акциз для машин на дизельних двигунах буде більшим у 1,5 рази. Велику суму доведеться платити і за старі машини, тому на закарпатській митниці їх оформлюють нечасто. Майже третина всіх розмитнених тут машин виготовлені з 2001 до 2005 року. Далі за популярністю вироблені у наступні 10 років. На митних постах закарпатської митниці водіїв зараз консультують щодо особливостей реєстрації авто. Там можна і розрахувати загальну суму податків. Ці кошти потрібно вносити ще до того, як їхати за кордон, щоб знімати машину з обліку. Коли є намір здійснити митне оформлення транспортного засобу без виїзду чи з виїздом, тобто для зняття з реєстрації такого транспортного засобу в органах суміжних країн, необхідно звернутися до декларанта з метою оформлення попередньої декларації, якщо необхідно буде виїхати для зняття з реєстрації, виїхати за межі митної території України, щоб зняти цей транспортний засіб з реєстрації. Ця попередня декларація, вже під цю попередню декларацію необхідно внести кошти.
У грудні Генконсульство України в Польщі поскаржилося на велику кількість українців, які стають на консульський облік, щоб не розмитнювати авто. Але перебування на такому обліку не дозволяє далі візно їздити на євробляхах. Разом з тим на митниці заспокоюють українців, які живуть у європейських країнах і збираються додому на свята. Дозволеного часу перебування в Україні для таких візитів їм вистачить. Дуже обмежено термін перебування цих транспортних засобів в Україні. Тобто це 60 днів в рік. Тому чи можна назвати це шпариною? Це просто люди, які виїжджають, працюють дійсно за кордоном, стоять на консульському обліку, мають можливість приїхати додому і в цей час користуватися тим транспортним засобом, який зареєстрований на них в тій країні, де вони працюють. Надходження від розмитнення автомобілів на закарпатській митниці склали вже понад 61 мільйон гривень. Планів на наступний рік митники ще не одержали. Разом з тим, у Міністерстві фінансів раніше оголосили, що загалом планують одержати від власників євроблях від 5 до 10 мільярдів гривень. Ці кошти спрямують на наповнення пенсійного фонду.